Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Ситуація в операційній зоні на південному напрямку характеризується стабільним напруженням та потужним контролем наших сил. Противник продовжує ведення бойових дій, відступаючи на запасні рубежі оборони. При цьому застосовує тактику ракетних ударів, обстрілів важкою артилерією і реактивними системами залпового вогню, щойно звільнених або глибоко тилових територій. Вночі вогнем смерчу в Апостоловому ворог вдарив по соціальній інфраструктурі та приватному житловому сектору з забороненими касетними снарядами. Зруйновано кілька будівель, є поранені. Місто частково без світла та води. На вулицях, подвір'ях після обстрілу залишилися касетні боєприпаси. Рятувальники відвели людей у безпечні місця. Триває робота піротехніків. На півночі Херсонщини рашистська диверсійна розвідувальна група, намагаючись проникнути в тил наших військ, наразилася на вогневу відсіч. Понісши втрати, відступила. На світанку по одному з ворожих командно-спостережних пунктів та скупченню їх військової техніки відпрацьований удар гелікоптерами. За ніч підтверджено, що ворог втратив 9 рашистів, самохідну гаубицю 100С та легкий багатоцільовий транспортер-тягач. Решта уточнюється. Корабельна групування ворожих сил в північно-західній частині Чорного моря на 5 ракетних кораблях має 40 крилатих ракет. Небезпека ракетних ударів по південним регіонам зберігається. Миколаїв знов атаковано 3 крилатими ракетами наземного базування з окупованої території Херсонщини. Влучання відбулося в виробничу та соціальну інфраструктуру міста. Поранено 1 цивільну особу. По Одещині вдарили ще 2 крилаті ракети, які успішно ліквідовано силами протиповітряної оборони. Не нехтуйте власною безпекою. Будьте уважними до сигналів повітряної тривоги. Ретельно перевіряйте інформацію і довіряйте тільки офіційним джерелам. Наша сила в єдності, мудрості і пильності. Разом переможемо!